У Сімферополі сьогодні поховали двох правоохоронців – беркутівця та бійця внутрішніх військ, які згинули під час протистоянь у Києві. Люди, які прийшли попрощатися з ними, заповнили усю центральну площу столиці автономії. Крім того, з Києва на 10 автобусах повернулися колеги загиблих. Вони також відвідали жалобну панахиду. До Українського музичного театру, що у Сімферополі, вишикувалася черга із кількох тисяч людей. Із квітами і траурними стрічками вони прийшли попрощатися із двома правоохоронцями, які загинули під час подій у Києві. Це співробітник «Беркуту» Андрій Федюкін, йому було 42 роки, і військовослужбовець внутрішніх військ Дмитро Власенко, якому було 32. Родичі не в змозі говорити щось на камеру. Наші мальчики ні за що погибли на цьому дурацькому фронте. За что они должны были там гибнуть? И не поехали с хорошими намерениями, понимаете? С хорошими, с нормальными. Они поехали с пустыми руками. Головний міліціонер Криму висловив співчуття родинам загиблих правоохоронців. Крім того, сказав, що чоловіки стояли на стороні закону. Они погибли за правое дело. Они защищали правопорядок. Они защищали Конституцию. Прямо з Києва на панахиду приїхало 10 автобусів із військовими і міліціонерами. Кожен із них мав відправитися додому, але прийшов провести в останню путь товаришів. На площі правоохоронців зустріли вітаннями й оплесками. Рядові та офіцери колоною направилися до траурної зали. Перед цим розказали, що не спали дві доби. Залишити столицю спокійно у них не вийшло. Добиралися маршрутом, договарювалися. Вони обстрілювали, били автобуси, розбивали, кричали, що вб'ють, розстріляють. Обстрілювали, стріляли з різних видів оружия. Охотничі, автомати Калашникова. Кримські силовики пообіцяли, що морально і матеріально підтримають родини загиблих і постраждалих бійців.